Зануритись у підводний світ та спробувати розгадати його таємниці запропонували школярам акваріумісти Хмельницького. Спілчани клубу «Тетрадон» оголосили серед учнів загальноосвітніх шкіл конкурс на краще облаштування акваріуму. Конкурс проводиться в кількох мікрорайонах обласного центру. Два представники кожного навчального закладу, використовуючи наданий акваріумістами матеріал, оформляли ємність, давали назву своїй композиції та розповідали про його гіпотетичних мешканців. А журі враховувало всі «за» та «проти» і ставило оцінки за трьома категоріями. На перший раз діти оформляли сухий акваріум без води та зі штучними рослинами, використовуючи елементи декору – мушлі, камінці, різнокольоровий ґрунт, пісок і деревину. Та не лише зовнішній естетичний вигляд оцінювало журі, а й відповідність природному середовищу та функціональність. На вищу оцінку будемо ставити за внешній вид. Тобто, як дитина це все зробила, грамотно ли підібрані декорації, відповідають ли вони плану задуманому, тобто, либо це море, либо це річка, тобто, є там коряги, є там камні морські, ракушки і так далі. Тож навіть найкрасивіші композиції могли отримати не найвищі оцінки, бо мали невідповідність елементів чи не підходили для проживання певних популяцій водних мешканців. У нас дуже одаровані діти, і я на свій час таким не був, і я дуже приємно. Мене дуже переповняють емоції, я навіть не знаю, як тяжко, думаю, буду оцінювати їхні роботи. А перемогли з відривом усього в один бал від найближчих переслідувачів оці хлопці з 6-ї школи. В їхньому акваріумі з усім комфортом можуть проживати декоративні креветки чері. Там просто буде удобно жити, ховатися в рослинах, в водорослях. У мене вдома схожа абстракція в акваріумі. Я просто як додав трошечки свого. Ну, мені просто подобається щось нетрадиційне. Хлопець зізнався, не просто розводить декоративних креветок, а й продає їх. Він побудував свій маленький бізнес, щоб мати кишенькові гроші. Діти за 1-2 дні підготовити такі дуже цікаві, красиві композиції. Втім, на цьому відбірковий етап конкурсу не завершується. Далі журі визначить 6 фіналістів. Для них 31 березня дорослі акваріумісти влаштують майстер-клас та проведуть останні змагання, де й визначиться єдиний переможець. Це вже буде серйозніше випробування зі справжніми рослинами і водою. Фото усіх акваріумів помістять на форумі київських та дніпропетровських колег, найбільш обізнаних у справі. Вони й мають проголосувати на спеціальному форумі в інтернеті за акваріум, який найбільше сподобався. Хто виграє, забере додому акваріум з усім наповненням, підставкою до нього, плюс сучасне до нього обладнання і перспективи підібрати рибок за рахунок організаторів конкурсу. До речі, коштує такий подарунок приблизно 3 000 гривень. На фіналі конкурсу відбудеться й благодійний аукціон, гроші від якого підуть уже традиційно для облаштування палат гематологічного відділення дитячої лікарні.